перемогти, щоб продовжити справу трагічно загиблого народного депутата Валерія Давиденка. Його дружина, яка вирішила довести, що все зроблене її чоловіком не було даремним, продовжує зустрічі з жителями 208-го виборчого округу. Маю намір балотуватися, щоб продовжити його роботу в окрузі. Людмила Давиденко під час діалогу з жителями Бахмутського району попросила їх не бути байдужими до власного життя та прийти 25 жовтня на виборчі дільниці, проголосувавши за тих, кому вони довіряють. 25 жовтня будуть вибори. Я вас всіх закликаю обов'язково на них прийти. Обов'язково віддати власні голоси, не стояти осторонь, не чекати, що хтось проголосує за вас, що комусь видніше. Сьогодні жителі громад завдяки реформі децентралізації мають унікальний шанс вибирати владу, яка буде поряд, яка не втече до Києва чи Чернігова. Реформа децентралізації, вона насправді спрямована на те, щоб ми обрали тих, хто тут на місцях. І щоб ці люди не думали і не чекали чиєїсь вказівки, щоб вони були поруч з нами, щоб вони до нас дослухалися. На Чернігівщині батьком децентралізації був чоловік Людмили Давиденко. Він не зумів завершити все розпочати, тому зараз ця проста жінка, яка ніколи не була в політиці, за підтримки однодумців Валерія Миколайовича, вирішила продовжити цю роботу. Роботу з людьми, роботу для людей.